Звукоізоляція, ізоляція, перекриття. Це дуже важлива характеристика для комфортного будинку, котру багато хто ігнорує, про це забуває і не каже. Давайте з вами подивимось книжку Блезі, справочник проєктувальника будівельна фізика» так на трофійній мові. Бо поки Україна не займається розвідком наук, на жаль, сподіваємося, зміниться все. І подивимося тут, які параметри має заліза бетони перекриття. Тобто воно, вони доволі гарні, але поганий захист від ударного шуму. Його ми можемо покращити, зробивши еластичний шар. Це може бути звукоізоляційна мінеральна вата, м'які древесно волкнисти плити, засипки, піщани, гравійни, відчастії керамзитові, навіть із пісок керамзитовий засипка, вспініний поліетилен також підходить. І саме від того, наскільки цей шар буде мати оцю властивість упругості, буде залежати і якість захисту від ударного шуму. Звісно, що звукоізоляційна мінвата 20-30 мм затовшки це гарний варіант. Як альтернатива, звичайна мінеральна вата 50 мм затовшки. І так ми бачимо з вами досить прости вузли, надійне перекриття, вогні витривали. І напортачити тут доволі важко. Давайте подивимось, як в таких же самих параметрах повинно, щоб виглядало перекриття в каркасному дерев'яному будинку. Знаходимо цю сторінку в цій книжці. Вам багато часто пропонують такі перекриття з таким захистом для покращення звукоізоляції? Ні, тому що це достатньо дорого. Ми бачимо в цій системі або баластову засипку, або стяжку, тобто, але в будь-якому разі є шар, котрий має велику вагу. Це пов'язано з тим, що саме велика вага глушить низькі середні частоти. І середні високі частоти гарно глушить порізовані оці от матеріали. Також баластові засипки, стяжки вони дозволяють створити ефект преднапруження дерев'яного перекриття і зменшити цю вібрацію, оцей от негативний такий е, неприємний ефект, котрий є у дерев'яних перекриттях. Але це так, це значно йде здорожчання цього перекриття. Тому е, дуже часто пропонують саме от такий, такий варіант, але подивіться, наскільки він гірше. Все ж таки, але так, він теж має право бути, але характеристики гірші ніж у «Залізобетонного перекриття. Тому, коли ми кажемо в порівнянні варіантів, завжди треба враховувати однакові технічні характеристики. Якщо ми порівнюємо технології будівництва, і будинки мають різні технічні характеристики, це неадекватне порівняння варіантів. І от саме ці малюнки вони підтверджують те, що я казав, що менталітет ринку достатньо розумний, і економія йде за рахунок лише. Погіршення технічних характеристик. В каркасних будинках слабке місце саме звукоізоляція. І саме за рахунок погіршення цієї характеристики ви отримуєте більш дешеве будівництво. Але як тільки ви починаєте каркасний будинок підтягувати по параметрам к кам'яному будинку, він починає програвати. Тому що навіть з гарною звукоізоляцією дерево залишається деревом. каркасний будинок залишається каркасним будинком.